Серед невід'ємних атрибутів християнства важко не помітити особливу роль свічки, яка супроводжує всі богослужіння та таїнства, яка і в сповіді, і в хрещенні, і в свята, і в будні супроводжує вірян. Герой сьогоднішньої нашої передачі – протоїрей Георгій Петьовка. Для нього поняття духовності нерозривно пов'язано із значенням свічки. Ба більше, увесь вільний час він присвячує виготовленню свічок для потреб рідної православної громади. Сама свічка символізує нашу гарячу любов до Бога. Чому гарячу? Ну, на жаль, така не є завжди любов до Бога, але якщо такий церковний атрибут, як свічка, нам допомагає, то ми розпалюємо не просто її як видимий образ, а у своїх серцях любов до Бога. Протоїрей Георгій любить казати, що не дарма християнську самопожертву та тепло душевної любові порівнюють зі свічкою. Адже саме так, як свічка віддає своє тепло і світло для осяяння всього довкола, так і людина повинна присвячувати себе Богу та любові до оточуючих. Виготовляючи свічки, отець Георгій любить розповідати цікаві історії, пов'язані із виготовленням свічок в різні періоди церковного календаря. В прошлому році Великий пост – особливо Страсна Седмиця, коли якось сказали, що на Пасху потребуються особливі свічки. Не будь-які, а особливі. Наш народ так привик, щоб вони були особливі, ті свічки. І служіння у храмі. Щоб приїхати додому мітра півгодини, яка в нас дорога, ви вже бачили. Вертатися знову на вечірню. Маю буквально 2-3 години, щоб зробити ці свічки. Або вночі. І що цікаво, сама приємна робота і сама, напевно, продуктивна робота – то робота вночі. В процесі виготовлення свічки потрібно зважати на багато факторів. Це і матеріал, і час виготовлення, інструментарій, і, звичайно, духовний настрій, з яким ти приступаєш до роботи. Натуральний матеріал завжди, чи будь-який, щоб то не було, він корисніший у нас у житті. У храмі натуральний корисніший тим, що в кожному храмі є розпись, так, ікони на стінах намальовані. І якщо буде вторинна сировина, як парафін, майважко підігнати і нитку, і товщину свічки, щоб вона не текла і не коптила. Кожна свічка має, на жаль, а ще самі розуміємо, що у храмі може бути і скозняк. Двері відкриваються, закриваються, люди заходять, виходять. А от натуральний матеріал, що зробили, напевно, самі ті, хто більше трудяться, пчоли з воску, так? З них пчоли виробляють нам і мед дуже полезний, і іншу продукцію. І для свічок Господь нагородив їх таким талантом, якби ми так могли, таким талантом, що вони виробляють і віск, з якого ми вже виробляємо свічки. Часто люди говорять, що свічка – це фактор, який заспокоює бурхливість емоцій. Протоїрей Георгій додає, що найголовніше у справі церковній – це коли людина налаштовується на ревностну молитву. І свічка дуже позитивно впливає на цей процес.